Проект «Титан ЮА» саме про це. Це проект про ветеранів і для ветеранів. Фінанси не на першому місці. На першому місці людяне ставлення і просте спілкування з хлопцями. Тільки разом ми сила, тільки разом ми все здолаємо, тільки разом все ми зробимо, тільки разом. Сьогодні маю честь бути тут і від імені очільника області Сергія Петровича Лисака, від всієї військової адміністрації, від себе особисто хочу подякувати за все, що ви вже зробили для нашої перемоги і для все, що ви продовжуєте робити. Сьогодні в рамках проєкту очільника області Сергія Петровича Лисака «Титани.UA» відбувається змагання зі стрілецької справи серед ветеранів Криворізького району. Це вже не вперше такий захід на нашій території, нашого району, це вже такий третій, який об'єднує всіх ветеранів, які отримали поранення, і вони збираються сьогодні тут, щоб поспілкуватися. Проект «Титани.UA» саме про це. Це проект про ветеранів і для ветеранів, про підтримку по принципу рівний рівному. І сьогодні ми це бачимо, хлопці спілкуються, хлопці отримують підтримку один від одного, і це дуже важливо. Минулого разу був настольний теніс, перед тим були інші змагання. Сьогодні в нас стрільба, шахмати, нарди, дартс. Тут присутні і психологи, які також, знаєте, так ненавязчиво, так тихенько допомагають їм приходити до тями після тих військових всіх бойових дій, звикати до того цивільного життя, спокійного життя. Цей захід – це, по-перше, душевна тепла атмосфера для самих ветеранів. Зібратись, поспілкуватись, згадати обстановку, яка там була, згадати побратимів, згадати тих, хто загинув, на жаль. Військова атмосфера така, вона зовсім відрізняється від цивільної, бо ти коли на службі, на війні, там все просто. Тут побратим з тобою рядом, той, якому ти довіряєш повністю, своє життя, ти так само захищаєш його, а на цивільному житті зовсім по-іншому. Вони пережили дуже такі тяжкі моменти і іноді не розуміють нашого цивільного життя, вони вже з іншого світу. І нам потрібно допомагати їм повертатися до цивільного, до звичного життя. А це потрібно спілкування, розуміння, підтримка. Фінанси не на першому місці. Перша місія – людяне ставлення і просте спілкування з хлопцями. Це, по-перше, це не змагання, це зустріч з побратимами. Емоційно краще, емоційно-психологічний стан покращується, з побратимами спілкуються. Кожен, хто тут присутній, вони пережили. Те ж саме, що, мабуть, і я пережив, може більше. Він тебе більше розуміє. Ну, якось треба розвантажити. Ви зараз бачите наші два вироби. Один – чисто евакуаційна платформа, інший – та ж сама платформа, але з бойовим модулем. Один виріб є чисто евакуаційна платформа базова, яка може використовуватись як для евакуації поранених, так і для підвозу БК і інших грузів. Інший виріб – це та ж сама платформа, але модифікована під бойовий модуль. Тобто, то, що ви зараз спостерігаєте, модуль – це під Браунінг, яка може виконувати функції евакуації і паралельно вести враження чи контролювання певного сектору з кулемета. Я з гордістю можу сказати, що дана платформа, перший прототип, у 2021 році був на параді на Хрещатику на День Незалежності. І в минулому році було прийнято рішення відродити цей проєкт і довести до цілі, яка була запланована. Коли такий захід відбувається, хлопці знову повертаються в цю атмосферу, розвантажуються, і у них знову посмішки на обличчях, очі світяться. Це потрібно постійно робити. Командою обласної військової адміністрації розроблений путівник ветерана. Він є в електронному вигляді і є в друкованому вигляді. Ми його сьогодні роздамо ветеранам. Там є відповіді на всі питання, з якими стикається ветеран при поверненні до цивільного життя. Це і реабілітація, і протезування, і виплати, і адаптивний спорт, і працевлаштування, і питання відкриття власної справи. Тому намагаємось всіляко ветеранів підтримувати во всіх галузях. Крім того, у нас започатковано працевлаштування ветеранів в органи місцевого самоврядування і в органи виконавчої влади.
просимо долучатися до наших ініціатив. Человек должен быть нужен. Человек, который отдал самое дорогое, что есть, здоровье, отдают жизни, они нужны. Это самое главное, что есть, это сплотить, показать, что тільки разом мы сила, что тільки разом мы все здолаемо, и тільки разом все мы зробимо, тільки разом. Это захід для об'єднання, для проведення часу з хлопцям, які зараз тут присутні, їх дуже сьогодні вже більше, ніж минулого разу. Кожної такої зустрічі їх збільшується, і воно таку перетворюється в таку велику родину Криворіжжя наших ветеранів.